Христе, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ, нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб в ньому ми побачили світло неприступне, справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Євангелія Марка, 8 глава, з 27 по 31 вірш. І пішов Ісус зі своїми учнями до сіл Филипової Кесарії, і дорогою розпитувала учнів своїх, мовивши до них, за кого мене люди мають. Ті йому відказали, одні за Йоанна Хрестителя, інші за Ілю, а ще інші за котрогось із пророків. А ви, спитав їх, що скажете про мене, хто я? Озвався Петро і каже до нього, ти Христос. Але наказав їм гостро, щоб нікому не говорили про нього. І він взяв навчати їх, що синові чоловічому багато треба вистраждати, а й відцураються його старші, первосвященники, книжники, і буде він убитий, і по трьох днях воскресне. Сьогоднішнє Євангеліє нас знову веде, так би мовити, до Єрусалиму. Але цікаво, що Христос сьогодні, як ми чули в кінці цього ривку, згадує про свої страждання, але насправді поки що ми тільки наближаємось до Преображення. Немов би останні неділі ми говоримо на все те, що відбувається довкола Преображення, щоб показати оцей центр Христової слави, величі, і щоб, прийшовши до Страсного тижня, ми немов би не забули про це, що насправді ми роздумуємо про смерть Сина Божого, того, котрий, власне, прийшов, щоб врятувати людину. І цікаво, що згадується, що Христос йшов через Филипову Кесарію, і саме там він розпочинає розпитувати своїх учнів про те, що про нього говорять люди. Здавалося б, якась маленька дрібничка, але цікаво, що, власне, Кесарія Филипова була відома тим, що там ще за часів давніших був дуже поширений культ Ваала, цього поганського божества, якому поклонялися, і він, в принципі, був таким антагоністом, скажімо, противником культу Ягве, поклоніння одному Богові. І, власне, пророки, як Амос, Осія, вони дуже виступали проти цього культу, вони його критикували, вони казали, що коли народ відходить, ізраїльський народ, і поклоняється цьому Богу, божеству чи божку радше, тоді вони зраджують єдиного Бога, який їх врятував і вивів з єгипетської неволі. І пізніше ці культи вони перетворилися в поклоніння власне імператору. Тому воно і називається Филипова Кесарія, тому що там був поширений культ Кесаря. І дуже цікаво, що власне в цій зоні, так би мовити, перемішування різних культів, різних вірувань, Христос запитує, а хто я є для вас? Тобто, яке є визначення ваше щодо моєї особи, ким я є для вас? І дуже цікаво, що учні починають говорити, власне, про Івана Хрестителя. Про Івана Хрестителя, якого зовсім недалеко, зовсім близько, тільки в 6 главі 14:29 було, власне, вбито. Про це згадує нам євангелист Марко, коли каже, що Христос, що, власне, Іван Хреститель, він був вже вбитий, був покараний Іродом. І таким чином можемо сказати, що насправді особа Івана Хрестителя не підходить. Тоді далі йде згадка про Іллю. Про Іллю, який знов виникне перед нами, як образ 9 главі, де Христос буде преображатися. І що цікаво, що, власне, Ілля залишався дуже таким незвичним, таємничим пророком. Це був пророк, котрий, немов би, відійшов в дуже дивний спосіб від, скажімо, землі на небеса. Господь його забирає цією колісницею, і він, немов би, має ще прийти, ще має приготувати світ. І вже завершує це свідчення про тим, ким є Христос, Петро, але який говорить про нього лише наполовину правди. Він говорить про нього як про Месію, як про того, хто, в принципі, має велику силу, владу, і, в принципі, він бачить Христа як того, хто має змінити оце, так би мовити, панування, він має скинути цим хремлян, має визволити, має зробити всім багато, дати радості. Натомість Христос, розуміючи, що від нього очікують, починає їм говорити про те, що від Христа, від нього відцураються, він буде страждати, його вб'ють, але по трьох днях він воскресне. І ця реальність десь нагадує нашу реальність. Нам би хотілося, щоб Господь все розв'язав дуже легко, дуже просто, щоб всі наші проблеми сьогодні, сучасні, вони були розв'язані просто. Натомість Христос каже, що прийдеться страждати, потрібно вибирати, потрібно буде робити неймовірні жертви, і людина має бути до цього готова, тому що тільки так він, Христос, Син Божий, може проявитися через ті страждання, які несе людина, але ними вона служить для вищої, для більшої мети.
Прийми, Господи, в цю хвилину наші молитви і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей. Душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направ, розум очисти і протверези, і визволь нас до всякої скорботи, лиха і слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною, збережені, наповнені, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, буди благословений на віки віків. Амінь.